Привіт усім, я Юлія Зорій і я ваш особистий домашній тренер. Тому що я стільки передивилася відео суперкрутих фітнес-блогерів, спробувала всі їхні рекомендації і я маю чим із вами поділитися. Тому що не все, що вони кажуть, це правда і не всіх рекомендацій варто дотримуватися. Тож я вам просто допоможу. Усі звикли бачити Юлю Зорій звабливою і стрункою, та мало хто бачив її такою. Юля пахала у спортзалі, правильно харчувалася, стала справжньою фітнес-профі. І аби підтримувати здобутий результат, їй знадобився лише інтернет. Отже, пропоную сьогодні прокачати литкові м'язи. Де вони у нас знаходяться? Ось ця частина – це литки. Бачите, передня частина гомілка – це литкові м'язи. Дуже часто вони болять, коли ми багато ходимо, тому обов'язково їх потрібно прокачувати. Я знайшла прикольне відео, не знаю, чи вийде, але ж хто сказав, що буде легко. Давайте дивитися. Присісти треба. Може, не будемо сьогодні литкові м'язи качати? Ну, давайте спробуємо. Тобто ми присідаємо глибоко, ну гаразд. Почекайте, по-перше, я нічого не відчуваю абсолютно, крім страху, що я поставлю неправильно стопу і просто її виверну. Тому я навіть не знаю. Давайте ще раз, ну гаразд. Слухайте. Ну нічого не виходить, реально. По-перше, я не можу так коліна аж до вух підтягнути, як і на цих стрибках. По-друге, небезпечно приземлятися, тому що неправильно ставити стопу і все. І ви собі її можете просто вивихнути або там якось зв'язки порвати. Я би вам поки що не рекомендувала, але давайте подивимося друге відео, може воно ще краще. Ви трошечки нібито присідаєте вниз, пальці в сторони. Трішки спина у вас рівна, і ви просто піднімаєте п'ята. Настільки, наскільки ви можете це зробити. Якби все тіло, в принципі, не має у вас рухатися, рухаються тільки стопи. Тільки п'яти. Ось бачите, ви піднімаєте настільки, наскільки ви можете. Носки дивляться в сторони. Спина у вас рівна, поперек у вас рівний. Ну так, слухайте, так це ж зовсім інша справа. У вас ця частина, ось ці литкові м'язи одразу відчуваються. От просто встаньте, зробіть, воно реально працює. Ось цю другу вправу я би вам рекомендувала робити 20 разів. 2-3 підходи буде достатньо, і ви одразу відчуєте, як накачуються ось ці ваші м'язи. Отже, під час першої вправи я нічого не відчула. У мене нічого там навіть не могло почати качатися, крім оцих стрибків дивних, які нічого не дають, а ще й небезпечними. А у другій вправі ви одразу відчуєте свої литкові м'язи, тому що вони з другого, з третього разу відчуваються і починають горіти. А ще важливий момент, додатково качаються і ваші сідниці, адже ви присідаєте глибоко, квадріцепс, тобто передня частина стегна і заднє стегно. Тому я рекомендую вправу номер 2. Друзі, і ще це важливо знати, адже багато пишуть про те, що жінкам дуже шкідливі вуглеводи і жири, а мовляв, білки – це якраз те, що потрібно. Це неправда. Жінкам, жінки живі люди, істоти, їм потрібні і жири, і вуглеводи, і білки. Але можна вуглеводи замінити на повільні вуглеводи – це горіхи, це насіння соняшника і таке інше. Але все повинно бути гармонійно, бо це наше здоров'я. Вставайте з диванів і робіть щось. Я змогла, і ви зможете.